Процес імпічменту президенту Трампу зупинився, ледве почавшись. Демократична партія тимчасово його заморозила, відмовилася передавати затверджені звинувачення до Сенату. Сам Трамп наполягає на негайному проведенні суду. Більше у наступному матеріалі. Процес імпічменту Трампу може затягнутися. Його ініціатори та натхненники, представники демократичної партії, відмовляються передати в Сенат уже затверджені статті звинувачень проти президента. А сенатори не можуть почати розгляд справи без наявності документа з рішенням Палати представників. Демократи ж оголосили, найближчим часом робити це наміру не мають. Сам президент Трамп і його прихильники на Капітолійському пагорбі наполягають на негайному початку процесу. Вони знають, під час слухань у Сенаті господаря Білого Дому виправдають, адже там більшість належить однопартійцям Трампа – республіканцям. Та демократи непохитні. Кажуть, не віддадуть документ, допоки сенатори не затвердять правила проведення судового процесу. В іншому випадку, як зазначив конгресмен-демократ Джеймс Клайберн, там влаштують справжнє шоу, а не суд. Сенат має право почати судові слухання тільки після того, як статті звинувачення їм передадуть спеціальні уповноважені, так звані менеджери з імпічменту. Їх повинна вибрати Палата представників. Утім, наприкінці цього тижня Конгрес піде на різдвяні канікули, так і не призначивши своїх представників. Це означає, що початок слухань щодо імпічменту Дональду Трампу відкладається щонайменше до січня наступного року.